Обережно, напруга та полум'я. Кілька днів тому у старій п'ятиповерхівці спалахнув електролічильник. Хто ж винен у аварії? Хто відповідатиме? Та хто компенсує збитки мешканцям будинку? З'ясуємо сьогодні. Вогонь бенкетує. З початку року в Україні він вирував понад 2000 разів, загинуло 100 людей. Така невтішна статистика у рятувальників. Чому горять будинки та як рятуються їх мешканці? Тут закривали, сіляли воду на двері і горіли, і вже всі етажі дихали теж, кричали, допомоги просили. Хто компенсує вщент втрачене майно? Це вже питання точно не до Вінницьких міських електричних мереж. Та за чий рахунок встановлять у будинку електролічильники? То до цього ми не маємо ніякого відношення. Що змусило погорільців на телебачення за допомогою звертатись? І як ми відповідальних шукали? Розкажемо у зворотньому зв'язку у фільмі «Лічильники розбрату». Нищівний вогонь вирує. За два тижні 2020 року на Вінниччині пожежі спалахували 100 разів. Загинула одна людина, дві травмовані. Налякані та стривожені погорільці п'ятиповерхівки, що по юності 34, на випередки розповідають про свою біду. У них спалахнув електролічильник. Чую я хлопок сильніший і звук, як сварочний апарат, гул такий, що вже, навіть якби захотілося тікати, вибігати, вже ніхто б нікуди не біг би. І, звичайно, швидко визвала пожежну службу, і вже ми тут закривали, сіляли воду на двері і горіли, і вже всі етажі дихали теж, кричали, допомоги просили на балконах. Вже деякі хотіли стрибати з балкону з документами і з речами. Люди дуже пострадали, і слава Господу Богу, що це произошло днем, утром. І представьте, теж моє состояння. Я вне дома, мені півтора часа їзди до квартири, і мені дзвонить мама, кашляє, задихається, і в квартирі дитина маленький, і пожилая мама. От яке моє состояние, поки я доїхала домой. І то, що приїдя домой, я побачила, що произошло, це дійсно визвало шок. Дуже страшно. Це ніч, це тут. День 10 січня люди, які потрапили у вогняну пастку, запам'ятають на все життя. Пожежна приїхала десь хвилин 6-7. Гасили пожежу, ну теж довго хлопці гасили. І до нас періодично стукали, чим там нам з нами все добре. Якби сказати, що дуже оперативно всі спрацювали. 30 хвилин, які знадобились рятувальникам для приборкання пожежі, мешканцям будинку здалися вічністю. Натомість вогнеборці вважають, все зробили швидко, без жодних ускладнень. По прибуттю на місце події з'ясувалося, що на другому, між другим і третім поверхом відбулося коротке замкнення електрощитової, внаслідок чого горів весь електрощиток та двоє дверей вхідних до вхідних квартир. Нами було здійснено оперативне розгортання, знеструмлено будівлю, проведена евакуація людей та подали ствол на гасіння пожежі. Пострадалих та загиблих немає. Про причини спалаху електролічильника розпитуємо в ЖЕКу. Загорівся лічильник, перекинулося на слаботочну мережу за рахунок тяги, яка є по шахтах, і піднялося, в принципі, доверху. І далі перекинулося то все закопчення, що ви бачили, це вже результат горіння обшивки дверей. Тобто, по факту, яке було. Що стало причиною? Ну, не секрет всім, що квартири забудови, ну, ще 70-х років, вони обладнані електричною, тобто, дозволеною сумарною потужністю, яка не перевищує 2 кВт взагалі. Тобто, маючи в квартирі мікроволновку, холодильник, там декілька телевізорів, праску і тому подобне, тобто ця потужність вона значно більша. Тобто що стало причиною возгорання? Тобто може показати судова експертиза. А тим часом мешканці п'ятиповерхівки оговтуються від пережитого. Щоправда, про нього щочас нагадують сажа та кіттява. І запах горілого у під'їзді. Люди власним коштом замінили знищені вогнем двері. ЖЕК, який обслуговує будинок, розпочав ремонт. З моменту, коли була ця ситуація складена, нашими працівниками організовано відновлення електропостачання на квартири.
без обліку, відповідно, оскільки лічильники вони не придатні для подальшої експлуатації. Була поставлена бригада, тобто зняти з одного об'єкта на цей будинок для очищення від нагару. І зараз проводиться, розпочався косметичний ремонт цього під'їзду. За чиї кошти це буде зроблено? Тільки за рахунок співвласників будинку. Погорільці кажуть, головне, що живі залишились. А от гроші згодом зароблять. Їх найбільше хвилює причина пожежі. Справа навіть не в самій компенсації, а в тому, що можуть бути такі випадки. А причина цих випадків, тобто не зрозуміло, з яких причин це все відбулося. Йдеться про безпеку життя людей, за яких життя і здоров'я людей, хто за це відповідатиме. Тут треба все вияснять, а чого було це пожар? Ілі замикання. За 15, за 20 минут, щоб так вигорів під'їзд, а щочих від кусочка пластмаси. Ну, це удивительно. То, що робиться в цих щитових, хто їх перевіряє? Є електрики? Значить, електрик має перевіряти. Це не моє господарство, це радіохозяйство. Це не радіохозяйство, це моє господарство. В щитових бардак. Люди нарікають, крайнього у цій ситуації знайти нелегко. Щитова, де знаходились лічильники, одна, а от відповідальних за неї багато. Ви бачите тут, да? Це ще самий такий чистий у нас щитчик. Тепер опять же, от коли був пожар, що касається вот этой части. Это вообще непонятно, кому относится. То есть здесь надо писать одно заявление. Что касается вот этого, это второе заявление. Хотелось бы понять, действительно ли загорелся счетчик и почему он загорелся, какая тому причина. Либо это через распределитель какая-то проблема, либо это в самом счетчике. И он, опять же, тогда кто виноват? Кто за это отвечает? Кто вовремя не проверил, что там есть проблемы? Я питаю электрика, ЖЕКа. Хто відповідає за ці щочки? Це не нас, а це, каже, РЕС, свої з РЕС. А що? Дзвоним РЕС. РЕС відповідає, що це за ці щочки відповідає ЖЕК. Крайнього ми не знайшли. У житло гарантії, яке обслуговує будинок, нам спробували пояснити, хто і за що відповідальний. Підприємством нашим, згідно договірних умов, два рази на рік робиться огляд системи електропостачання. Є фото і відеофіксація безпосередньо в момент того, коли проводилися заходи по тушінню оцього всього. Кабельні мережі і клемні з'єднання, плюс автомати, за які відповідає будинок в цілому і обслуговується нашою компанією, вони знаходилися в належному, задовільному і цілому стані. Лічильники опломбовані. Опломбовані постачальником послуги міськими електричними мережами. Тобто там стоїть пломба, ми до тих контактних з'єднань, які є вже під щитком на самому лічильнику, ми туди доступу не маємо. Тобто наше загальнобудинкове – це сам щиток і обладнання в ньому, крім самого лічильника і його під'єднання. Тобто коли виникає якась аварійна ситуація, є іскріння, там, дим, горіння, якийсь такий виходить дійсно електрик, надається відповідне повідомлення диспетчеру, нам дають дозвіл на зняття пломби, ми її знімаємо, підкручуємо, тобто це ми робимо. Тобто в цьому будинку таких звернень, я особисто перевіряв, їх не було. Погорілі лічильники зняли. Тепер люди чекають, коли їм встановлять нові. І знову виникає питання, хто платитиме? Це питання вирішується між власником квартири і постачальником відповідної послуги, а саме міських електричних мереж. Ми вже повідомлення про цей нещасний випадок, ми вже його подали. В принципі, на сьогоднішній день повинен вийти інспектор подивитися, надати технічні умови і, в принципі, вирішити з мешканцями питання щодо встановлення. Тобто до цього ми не маємо ніякого відношення. Тобто яким чином допомогти, ініціювати зустріч, яким чином, на яких умовах буде замінено, це буде вже вирішено між співвласниками і постачальниками відповідної послуги. У міських електричних мережах позиція схожа. Мовляв, лічильники замінять, але не своїм коштом. Відповідальні за збереження і цілісні засобів комерційного обліку електричної енергії та пломб, відповідно дата пломбування покладається на власника, користувача електроустановки або організації на території у приміщенні, якої вони встановлюють. Тобто відповідальність за експлуатацію та технічний стан засобів обліку мінотехніки є їх власником. Власником у даній ситуації, скоріше всього, є обслуговуюча організація, тобто ЖЕК. Перекидали відповідальність один на одного, комунальники з енергетиками кілька днів. Та врешті дійшли компромісу. Коли програма вже готувалась до виходу в ефір, отримали повідомлення. Станом на сьогоднішній день лічити міські електричні мережі за попередньою домовленістю надали лічити.
нашої електрики встановили їх у місце попереднього розташування. Люди платити за встановлення і за надання лічильників не будуть. На щастя, ця історія закінчилась хеппі-ендом. Ніхто не постраждав. І служби теж добре спрацювали. Але рятувальники наголошують, мешканці багатоповерхівок мають знати, як діяти у разі виникнення пожеж. Насамперед треба набрати 101, насамперед. А вже далі діяти, як кажуть, відповідно до ситуації. Насамперед треба провести евакуацію. Тобто звільнити всі квартири, всі приміщення і вийти на свіже повітря. Тому що велике задимлення, є ризик отруєння шкідливим газом. А ще не зайве подбати про наведення порядку і в електрогосподарстві висотки. Цим має займатися обслуговуюча компанія. Що ж до ремонту в під'їздах, то тут в нагоді може стати міська програма співфінансування. 70% коштів вартості робіт фінансує міський бюджет, 30% – це кошти мешканців. Це є роботи як капітальний ремонт покрівлі багатоквартирного будинку, це ремонт інженерних мереж в підвалі, це заміна вікон в під'їздах, це і елементи благоустрою також можуть ремонтуватися на моє співфінансування. В будь-якому випадку при бажанні потреби мешканців чи, можливо, подібні такі випадки надзвичайних ситуацій, в будь-якому випадку необхідно в першу чергу звертатися до підприємства, яке здійснює управління житлового будинку обслуговування. До слова, тільки минулого року завдяки участі в програмі «Капітальні ремонти» провели 117 вінницьких багатоповерхівках. На це з міського бюджету витратили майже 35 мільйонів гривень.